Близько півсотні людей, жителів тимчасово окупованих міст Запорізької області, які не мають змогу виїхати додому, зібрались сьогодні на околиці Запоріжжя. Підписали звернення до обласної військової адміністрації з проханням дозволити виїзд. Для цього визначити день і місце, звідки вони можуть вирушити у зворотній шлях. За словами представників ініціативної групи, наразі у Запоріжжі прагнуть виїхати на тимчасово окуповані території близько 100 сімей. Ми сюди приїхали провідати доньку, внука. І зареєструвалася на виїзд ще 10 вересня. Ніякої інформації ми не маємо, ніхто нам нічого не каже. У багатьох там залишились батьки старі, діти. Тут хлопець стояв, у нього жена, дружина повинна народжувати, він не може виїхати. Багато хто з нас вивозить людей звідти, завозить сюди. Тут купують ліки, тому що російські ліки нам не підходять, якість не та. І ми намагаємося привезти людям туди медикаменти, тому що там багато онкохворих, діабетиків, інших хворих. І ми хочемо, щоб нам пояснили, як це буде організовано. Багато хто з нас без їжі, без даху над головою, сплять у машинах. Тому в петиції ми також просимо, щоб нам допомогли харчами. Додому хочу. У мене там діти, четверо неповнолітніх. Я одна їх виховую. А з ким вони залишилися? З дідусем, з бабусею. З дідусем і бабусею. Вони старенькі. Мені треба до них. Не потрібні ми нікому. Як кошенят викинули. Он люди в машинах сплять. А ви де спите? У гуртожитку. Нагадаємо, після ракетних обстрілів авторинку 30 вересня рішенням Ради оборони Запорізької області було призупинено виїзд гуманітарних колон на непідконтрольну територію. Заборона триватиме до завершення слідчих дій на місці події та вжиття заходів безпеки, щоб уникнути скупчення громадян та автотранспорту під час формування колон. Про це зазначено на офіційній сторінці Запорізької обласної військової адміністрації.